Це Сильвестр Мартинюк. Йому 87 років. Дніпрянин запевняє, його пограбували у власному будинку аж 10 разів. Машиною вивозили дуже багато інструментів – меду, рулон подвійної плівки. Я хотів віддати її людям, у яких вікна побиті. Пенсіонер мешкає один. Каже, чув і бачив, що його майно грабують вночі двоє чоловіків. Ба більше, запевняє, вони були озброєні – пістолетом і ножем. Я боявся виходити, я знаю, що жартувати з цим не варто. Я один удома тоді жив, і вони вікна вирвали, двері вирвали і тягали. Я у вікно дивлюся, світло в хаті не вмикаю, а вони тягають. За словами чоловіка, судова справа триває вже 2 роки. Один зі зловмисників під вартою, інший – на волі. На засідання 21 жовтня, як і минулого разу, не з'явився. До приміщення суду на 21.10.24.14. У ході цього виконати вказаний привід у визначений час не виявилось можливим. Виявляється, за місцем проживання обвинуваченого не знайшли. Сусіди також не знають, де той перебуває. Представник потерпілого просить. Враховуючи те, що той систематично не з'являється, місце знаходження невідомо, прошу останнього оголосити в розшук. Тільки то буде тягнутися, вже довго затягнеться. Натомість адвокатка обвинуваченого прохає зачекати з розшуком і пропонує надіслати ще один привід. Апеляційний суд із цим погодився. Якщо на 9.30 його знову не приведуть, ми зможемо потім його об'явити в розшук. Проте пан Сильвестр з таким рішенням не згоден. Я вас іще раз, вашу честь, прошу, судіть заочно, якщо схоче, прибігіть. Вона буде годами тягнутися. Пожалуйста, рішайте этот вопрос. Розв'язувати це питання будуть вже на наступному судовому засіданні, яке запланували на 7 листопада. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».